Незабаром розпочнеться сезон картоплекопання. Потрібно належним чином підготуватися. Відео буде корисне тим, в кого є мотоблок, але немає такого навісного, яким би можна було копати картоплю. Пропоную вашій увазі свій бюджетний варіант картоплекопалки, яку я розробив буквально за декілька годин власними руками на основі плуга до мотоблока і користуюсь нею вже багато років. Купляти в магазині навісне не вважав за потрібним, оскільки в господарстві було все необхідне для того, щоб змайструвати її власноруч. Думаю, друзі, і для вас не буде жодних проблем у її виготовленні. Мені знадобилися культиваторна стріла 320 мм, металеві прути діаметром 8 мм і пластина товщиною 7 мм. Якщо навіть і не знайдете культиваторної стріли, то її можна виготовити з будь-якого товстостінного металу. Найбільше часу у мене пішло на виготовлення стійки картоплекопалки. Її необхідно було виміряти, розкреслити і вирізати так, щоб вона щільно підходила до стійки плуга. А головне, потрібно було правильно визначити отвори під болти. Тому для того, щоб не робити одну і ту саму роботу два рази, я приклав лист картону до стійки і олівцем визначив місця, де будуть знаходитися отвори під болти. Зробив шаблон. Ну, а далі справа техніки. За допомогою болгарки, дрелі і електрозварювального апарату я отримав ось таку просту і ефективну картоплекопалку. Доброго здоров'я, друзі! Я хотів би поговорити про деякі особливості у вигорювання картоплі копалкою веєрного типу. А саме декілька слів про саму конструкцію і про правильне регулювання копалки в процесі вигорювання картоплі. Для збільшення її ефективності і зменшення навантаження на руки. Насамперед хочу сказати, що ця копалка особисто мені подобається тим, що це проста конструкція і абсолютно невимоглива в обслуговуванні. Подобається тим, що це проста конструкція і абсолютно невимоглива в обслуговуванні. В ремонті мінімальні затрати. В будь-який момент при поломці швидко можна відремонтувати і приступити знов до робот. Дана копалка відрізняється своєю простотою у використанні і абсолютною невимогливістю в обслуговуванні та ремонті. За долі секунди встановлюється і так само швидко знімається. Обслуговування полягає у зачищуванні після роботи від землі і якщо є необхідність ремонту, то це підварити якийсь відломаний прут, який не важко знайти в своєму господарстві. Що стосується регулювання. Копалка має ходити вільно на пальці. Має бути доволі суттєвий люфт. В жодному разі не зажимати болтами так, щоб вона мертво була зажата до мотоблока. Тому що, якщо ми зажмемо копалку намертво, то, виходить, мотоблок буде, на, так би мовити, на прив'язі у цій копалки. І тоді буде ним важко
управляти. І копання картоплі. Усім привіт. От кортить мені його в землю запустить. І не маю де. Поки жінки немає дома, заскочу я в її квітничок. Немає.